сьогодні у нас дуже важливий день для нашої країни. Важливий день, тому що парламент України буде розглядати питання щодо реструктуризації боргів, списання боргів, які не цей уряд і не цей парламент створювали, але саме на нашу долю випала відповідальність за те, щоб стабілізувати фінансову ситуацію в країні, підвищити соціальні стандарти, повернути Україну на шлях зростання і списати борги, які плодились попередніми урядами. Мова йде про те, що після проведення тривалих переговорів протягом практично півроку нам все-таки вдалося отримати згоду кредиторів на 20% списання боргів України перед приватними кредиторами. Мова йде про списання вже сьогодні 3,6 мільярдів доларів США, а також мова йде про додаткову економію і фактичне списання процентів, які ми повинні були би заплатити до 2040 року, у розмірі 5,3 мільярда доларів США. Окремо прийнято рішення щодо відтермінування виплати тіла боргу. Загальний обсяг такого відтермінування складає 11 мільярдів доларів США ще на 4 роки. Тобто в найближчих 4 роки Україна не буде виплачувати тіло кредиту. Ми звертаємось з тим, щоб цей пакет, який уряд України обговорив з нашими кредиторами, був донесений до кожного члена парламенту в самій відкритій процедурі. Ми звертаємось до парламенту з тим, щоб процедура розгляду цього питання не була прихована, як по попереднім різного роду угодам, які підписувались попередніми урядами, а щоб народ України конкретно знав відповіді на всі питання по угоді про реструктуризацію. Підкреслюю, на всі. Ця угода схвалена всім світовим співтовариством. Ця угода напряму підтримується нашим основним кредитором і інвестором – це Міжнародним валютним фондом. Ця угода підтримується всіма урядами країн Великої Сімки. Ця угода не підтримується тільки однією країною – це Російською Федерацією. Саме тому Російська Федерація, як єдиний з кредиторів, відмовилась брати участь в комітеті кредиторів і не прийняла ті умови, які прийняли інші кредитори. Росія вимагає сплати всього боргу. З цієї трибуни я вкотре хочу заявити, що кращих умов для Росії не буде. Мова йде про майбутнє країни. Мова йде про одну з найвідзначних і найсерйозніших фінансових угод за всю історію країни. Голосування за цей пакет – це означає голосування за економічне зростання країни, за притік іноземних інвестицій, за створення нових робочих місць і за збільшення заробітних плат, пенсій і соціальних стандартів. Так як після проведення голосування щодо реструктуризації і списання боргів, на порядку денному парламента сьогодні рішення щодо підняття пенсій в середньому на 13% і підняття заробітних плат, наприклад, для висококваліфікованих працівників, як вчителів і лікарів, на 19%. Голосування за реструктуризацію і за списання боргів дає країні додатковий фінансовий ресурс, дає країні можливість далі проводити економічні реформи. Не голосування за цей пакет означає фактичне оголошення дефолту, і не голосування за цей пакет означає те, що українські громадяни не зможуть отримати підвищення соціальних пільг, стандартів, пенсій і заробітних плат. Переконаний, що сьогодні ми приймемо правильне державне рішення –